30 електробусів та 14 трамваїв повинна отримати Одеса в межах спільного проєкту Мінінфраструктури та Європейського інвестиційного банку. Він передбачає, що за 400 мільйонів гривень для 18 міст України закуплять більше 280 тролейбусів, 65 електробусів та 34 трамваї. Договір мають підписати в грудні цього року. Планується, що частину грошей виділить місто, частину надасть інвестиційний банк у вигляді кредиту. На ці ж 400 мільйонів планується будівництво та модернізація тролейбусних і трамвайних ліній. Капремонт трамвайних вагонів у кожному з міст, де буде реалізований проєкт.